Якщо ви досі не чули про найсмачнішу страву з помідорів, то швиденько зберігайте ідею, адже це помідори по-рівненськи або помідори під сиром. В кожному регіоні їх називають по-різному, але вони однаково смачні. Обирайте лише найсоковитіші помідори та нарізайте їх товстими кільцями. Окремо змішуємо часник та майонез. В мене це королівський смак. Намащуємо на помідори і додаємо зверху дрібно потертий твердий сир. Викладаємо чи посипаємо, як вам зручно, і все. Це найкраща закуска з помідорів. Смачного!